Моє звернення стосується пожежі, що сталося 19 січня 2021 року на по вулиці Перший Травневий, будинок 36. До мене звернулася людина з під'їзду, який зазнав лиха, і я хочу зачитати це звернення. 19 січня 2021 року в підвалі нашого будинку із ходу 4-го під'їзду сталася пожежа, в результаті якої було завдано шкоди майну, як загальнобудинкової, так і приватної власності, а саме значно пошкоджено міжетажне перекриття між підвалом та квартирами 39 та 40 на першому поверсі. Згоріла і на теперішній час відсутня стіна між квартирами 39 та 40. Згоріли частково поплавили східні пристрої з лічильниками та розводки електричної енергії. Також пошкоджена стеля в містах горіння в приміщеннях житлових квартир. Гірки каптяла на поверхні в житлових приміщеннях постраждалих квартир та в під'їзді. То закручені були квартири другого поверху і третього поверху. Пошкоджено центральний трубопровод холодної води. Пошкоджено трубопровод каналізації. Пошкоджені вікна. Частково або повністю знищено майно в квартирах 39 та 40. Є також інші пошкодження, які є скритими і виявляються тільки при проведенні дуже детального та глибокого огляду. На підставі вищевикладеного просимо вас надати нам матеріальну допомогу для ліквідації наслідків пожежі, скрутні життєві ситуації громадян, чиєї сукупності обставин чи перешкоджають нормальні життєдіяльності громадян, які вони не можуть перебороти самостійно. Також є персональне звернення від самого найбільш постраждалої квартири, де є власником Корнілін Євген Валентинович. Там пошкоджено практично все майно і в квартирі, і його особисте. Тобто зараз він залишився без засобів для існування та житла взагалі, адже моя квартира за вказаною адресою є повністю непридатною для проживання. Я хочу наголосити депутатам, що пожежа і вправді так не встановлена саме конкретна причина пожежі, а те, що вона розпочалась в підвальному приміщенні. І люди, які постраждали внаслідок цієї пожежі, це може відбутися будь-ким. Вони не мають ніякого відношення до цього. Так склалися життєві обставини. І хочу наголосити, що це така, будемо казати, страшна ситуація, коли в мороз мінус 15 відбулося таке лихо. Я був особисто на цій пожежі. Велике задимлення під'їзду, і я хочу зараз дати доручення першому заступнику управління ЖКХ розробити Володимиру Жановичу спільно розробити ситуацію, яка дасть нам можливість виводити людей з під'їздів, да, при такому задимленні. У нас була проблема, всі були там, пожежна частина була там, всі машини були там, всі пожежні теж були там, але ми не мали можливості вивезти в живих цих людей по ступеньках, бо там повне було задимлення. Дихати було і не мав чим. Тому є проблема. Треба для людей, щоб у нас було средство, яке ми можемо використовувати в під'їздах, от в таких екстрених ситуаціях. Якщо у пожарних такі є балони, то людям нам дати подишати нічого було. Давайте займемося, включимося в цей процес. Це небольші гроші, я думаю, але таке обладнання обов'язано бути, ми повинні його мати. Ми ж такі ситуації, де Бог не сталкивається, коли сталкивається, розумієш, що треба таке бути. Дякую. Депутат Кубинська, Вікторія Степанівна. По-перше, добрий день. І хочу, по-перше, звернутися до всіх присутніх, а також своїх колег. Саме головне, не порушувати чинне законодавство і дотримуватись норм закону. І своїм прикладом таким же ж надавати мешканцям міста стосовно дотримання чинного законодавства і носити засоби особистого захисту всіх присутніх. Я бачу, більша частина ігнорує це питання і взагалі це неправильно. Я вважаю, що є закон карантинний відмінений, у нас він діє, і я прошу всіх не порушувати закон, і це особистий приклад для наших виборців. По-друге, як мешканці міста, я хочу сказати, Дмитрію Едуардовичу, я хочу, щоб у вас все вийшло, всі ваші начинання, ми готові вам допомагати. Я вважаю, що дійсно треба робити зміни, треба робити якісь переміни для того, щоб покращити життя мешканців міста Жовті Води.
Як депутат, я звертаюся до вас, я хочу зазначити той факт, що зараз те, що відбувається у нас і на комісіях, і в сесійній залі, і взагалі в депутатському корпусі, і все, весь той хаос, і ми кудись женемося, ми кудись біжимо, ми кудись поспішаємо. Я хочу просто звернутися до вас, якщо на вас, як на міського голову, існує якийсь вплив з обласного апарату, з ваших політичних лідерів, з ваших якихось керівників і якихось колег, і будь-яще кого, якщо такий тиск є, дайте нам знак, ми як депутати будемо вас захищати і будемо допомагати вам в вирішенні цих питань. Однак та ситуація, яка зараз існує у нас в Раді, і ту, куди ми біжимо і спішимо, ну, це взагалі не можна надати якусь правову даже оцінку. Я не закінчила. Ми в повному взагалі об'єму порушуємо регламент, чи не законодавство. Ми кудись спішимо, ми щось змінимо. Ми взагалі, регламентна комісія взагалі не знає регламент. Я вважаю, що 99% регламентної комісії не знає регламент і не дотримується його. І протягує такі рішення, які взагалі не можуть бути винесені в сесійну залу. Ми не можемо обговорювати питання і виносити в сесійну залу вже ті проекти рішення, які дійсно в межах чинного законодавства і регламента погоджені, які не мають порушень, які дійсно дотримані всіх норм закону. Однак я хочу ще зазначити таке питання. Ви зараз сказали по поводу ЦНАПа, однак мені не зрозуміло. Ваша думка зараз звучала про організацію, про реорганізацію ЦНАПа. Однак на сьогоднішній день той проєкт рішення і те, що нам присилають на електронну почту з запізненням завжди всіх даних, дотриманням регламенту, звучала інша фраза. У нас зараз в проєкті рішення є ліквідування ЦНАПа. Тому ми якось чи спілкуйтеся з тими людьми, які готують ці проекти рішення, які дійсно виконують, які відповідальні, і які дійсно будуть все робити в межах закону. У нас, знаєте, як в школі виходить? Дома прийшли домашні завдання, ні, батьки повинні перевіряти дитині, щоб вона в чистовік записала. І секретарю хочу зазначити, Віктор Прокопович, першою повагою ставлюсь до вас, але ви як секретар міської ради несете повну відповідальність на ті проекти рішення, які ви затверджуєте і підписуєте. Тому я все ж таки закликаю вас дотримуватись всіх норм закону і нас в тому числі. Якщо є якісь питання, їх озвучувати, а якщо у вас є якісь теж питання і якийсь тиск, звертайтесь до нас, ми вас захистимо. Дякую. Я хочу сказати, що щоб не було подобних питань, у нас проходять депутатські комісії. Нашу ми їх створювали. На депутатській комісії ходять представники, в тому числі і вашої фракції. Так? На цих комісіях депутати, які приходять від вашої фракції, чи голосують, чи не голосують, але комісії проходять і більшістю, чи майже проводять, чи не приймають ті чи інші рішення. Потім, для того, щоб ці питання не з'являлися на сесії, у нас проходять погоджувальна рада. Не вас, не вашого керівника фракції, не було на погоджувальній раді. Хоча ми пропонували прийти, ви були в місті, у вас щось трапилося, що не змогли. Ми погодили з вашим представником Ігорем Володимировичем, він був тут. Якщо у нього були питання, він мог їх озвучити. Ігор Іванович, сьогодні на камери, не треба. Не треба на камери, Дмитро Іванович. Я ж розумію, що це, що ви хочете. Не треба перекладати хворе голови на дорогу. У кого хвора? Ви кого прислали? Я зараз вам скажу, наш представник регламентної комісії, він одна особа із шести. І я хочу зазначити, якщо ви піднімете протоколи і ті зауваження нашого представника регламентної комісії, він все озвучить. Що стосується, я всім хочу сказати на загал, щоб всі розуміли, про що сказала Вікторія Степановна. Реформа ЦНАБу, яку ми проєкт рішення провели по комісіям, ми зняли. Ми зняли по той причині, є зараз у нас в городі працює представник ГІСу, яка видасть нам на кінець неділі чи на початок нічого. Що ви сьогодні зняли? 8:30? Ну, тому що це було, вона почала два дні працює,
І ми бачимо, що у неї є дуже багато добрих ідей і опиту організації цього підрозділу. Да? От. І вона вже працювала з управлінням соцзахисту населення, вона працювала з виспілкоми з людьми. І ми бачимо, що це рішення, у чому ми його зняли, воно не повне, тому воно буде половинчати сьогодні. Тому я думаю, що вважаю, що ми на ми отримаємо в п'ятницю чи в понеділок від неї заключення і свої пропозиції. Ми їх спокійно відпрацюємо на наступну сесію, тому ми зупинили цей процес, бо він, ну, я не впевнений, що цей процес непростий, це складне питання. І ви самі, приймаючи участь в комісії, зрозумієте, що це треба ув'язати і кадрові питання, і фінансові питання, да? Щоб вони пройшли без порушення. Я можу зазначити, що ви всі проекти рішення виносяться на всі комісії. Вони виносяться на профільні комісії. На профільні. І якщо сьогодні профільна комісія була регламентна у 8:30, скажіть, будь ласка, як наш представник мог встигнути донести всі ті обставини, які були з'ясовані, ну, на даний, тому не треба маніпулювати і робити ведмін понять. Я хочу ще зазначити, ми готові вам допомагати, однак я все ж таки прошу вас, не робіть помилок попередників, стосовно і кадрових питань, тому я все ж таки прошу. Щоб рухатися саме в правовому полі. Дякую за питання. Ще є? На ім'я міського голови, голови комісії з питань ЖКХ, голови комісії з питань бюджету Панині та депутатам Жовтоводської міської ради звернулися мешканці міста, і оскільки в мене оригінал цього документа мені передали, то я його озвучую. Значить, звернення. Ми, мешканці міста Жовті Води, ваші виборці, вкрай обурені ситуацією, що наше місто може залишитися без каси по продажу залізничних квитків. Ми не маємо залізничної колії та відповідного вокзалу, як міста П'ятихатки та Кривий Ріг. І тому будемо змушені купувати білети в мережі інтернет або їздити за десятки кілометрів. Враховуючи те, що в мережі інтернет багато випадків шахрайства та більшість мешканців нашого міста – люди похилого віку, така ситуація створить багато складнощів та неподобств для жовтоводців, а особливо, коли питання стосується повернення квитків. Ми ж вас вибирали для того, щоб ви покращили умови нашого життя та розвивали наше місто. Чи не так? Хіба закриття єдиної залізничної каси у місті Жовті Води – це крок уперед та покращення? Ми вважаємо, що в нашому місті касу по продажу залізничних квитків потрібно зберегти. Тому звертаємось до вас з великим проханням вжити всіх заходів щодо недопущення закриття каси та розглянути це термінове питання на черговій сесії. Почуйте нас, будь ласка. В нашому місті напротязі декілька років закривають усе. Ми вже не маємо жовтоводської податкової, жовтоводського пенсійного фонду, жовтоводського земкадастру, жовтоводського МРЕП та багато ще чого втратили. Так наше місто може перетворитися на село. Не допустіть такого, шановний мер та депутати. Це питання ви, мабуть, знаєте не хуже за мене. Якщо власник не бажає отримувати за свої кошти свій підрозділ, скажімо так, да, то це добрий йому повод зміна закону про оренду. Згідно з нового закону оренди, ми не маємо права надавати за 1 гривню, як це було пожизненно, цю касу. Тому був зроблений перерахунок згідно грошової оцінки, да, цього приміщення. І ця сума склала щось, я так точно запам'ятаю, десь в районі 3000 гривень. 3000 гривень – це стоїмость одного квитка чи двох, да, там. Це оренди місячної, враховуючи те, що ремонт зроблений в цій касі, ну і все таке інше. От. Вони не побажали йти на контакт, посчитали це 2000 критичною сумою, якою вони не в змозі заключати з нами договір на оренду. І, пользуясь цим случаєм, відмовились. Ми повторно направляли їм цей розрахунок, це було письмо, повторно ми направляли на керівництво туди і просили, що ведіть ситуацію, ми не можемо вам, це порушення закону, це корупція, якщо ми безкоштовно надамо вам знову цю касу. Це не наше підприємство, не наша установа, Ірина, розумієте? От, тому 3000, будь ласка, заплатіть. Це не ті кошти, за які треба розмовляти, я вважаю. І це хай люди почують. Бо я, ну, це моя особиста думка, і якщо власник хоче закрити щось, а ми з вами б'ємося, да, давай залиш це все, ну, у них немає бажання йти на контакт, на розмову і на таке інше. Тому
У нас гряде переміни в ЦНАПі. Я вважаю, що квітки, в тому числі, ми вирішимо, як людям забезпечити продажу. Ну це не в однокасання вопрос, це треба ж трохи якусь техніку, людину. Ви знаєте, по ЦНАПу які питання. У нас зараз там 3 чоловіки працює. Це дуже мало, щоб ми могли почепити на них ще й це питання. Тому працівники той же самої каси могли би звернутися до нас і надавати ці послуги. Для цього потрібен комп'ютер і принтер, ви ж розумієте, і інтернет. Ми б рішили, де їх посадити, як це організувати робоче місце і таке інше. Но ініціативи такої немає зі сторони Укрзалізниці. Ми не можемо з вами натягнути їх сюди за уші і заставляти це робити. Чекаємо. Питання отаке. Всі почули. Я що можу? Комісії пройдені, комісії, депутатські комісії. Це не я вирішив. Вирішили не порушувати законодавство, і це правильно, я вважаю. Тому що зараз отак. Чекаємо вирішення.